Марія Кошеля сьогодні прийшла до центру обслуговування клієнтів, аби передати показники газу. Жінка каже, доступу до інтернету немає, тож частіше передає показники телефоном. А за розподіл газу платила справно, навіть у період карантину, аби не мати боргів. Не можна було виходити, вони самі мені писали, знали, що скільки я даю, ну, скільки у мене є, вони самі записали, а я заплатила. Нормально, все, я біди не маю з ними. У центрі обслуговування клієнтів кажуть, працюють в обмеженому режимі для безпеки споживачів та співробітників. Більшість газових питань вирішують онлайн. Питання, по яким ви можете звернутися в онлайн-режимі, це є питання на передачу показання, це є питання по вашому стану особовому рахунку, це є питання згідно з вірочки, тобто ми можемо навіть звірочку з вами зробити по телефону. Також самооплачувати ви можете онлайн через особистий кабінет, вайбербот. Не відвідувати зайвий раз громадські місця рекомендують медики. Хочу звернути на загальні правила, їх ніхто не відміняв. Це масочний режим, це дезінфекція, миття рук, соціальна дистанція. Це дуже важливо, щоб громадяни надалі користувалися цими правилами, тому що це їх може вберегти від цього захворювання. І хочу звернути увагу особливо пенсіонерів на те, щоб всі розрахунки, щоб не ходити по банках, не платити за, наприклад, за газ, за електроенергію, треба це все скористатися онлайн-розрахунками. Незважаючи на карантин, газорозподільна мережа Закарпаття не залишається без обслуговування. Газ доставляється до кожного приладу споживача. Так само постійно на аварійно-ремонтні роботи виїжджають бригади аварійно-диспетчерської служби. З початку року виконав майже 5 тисяч аварійних заявок. Товариство щомісячно виконує роботи з технічного обслуговування 1500 одиниць газорегуляторного обладнання. Проведено комплексно-приладове обстеження 1700 кілометрів газорозподільних мереж, на яких виявлено та усунено 170 витоків на підземні частини та майже 1700 на надземні частини. А за кошти з плану розвитку товариства виконано заміну 3,5 кілометрів газомереж та 5 ШГРП. Навантаження на всю інфраструктуру під час карантину збільшилося. Тим не менше, рівень оплат за послуги розподілу на низькому рівні. Усього 70% від загального обсягу нарахування. Через різке зниження оплат компанія відчуває дефіцит коштів для виконання усіх необхідних робіт із забезпечення безперебійної доставки газу. Якщо споживачі-боржники не почнуть сплачувати за послугу розподілу, коштів на фінансування необхідних робіт не буде.